18:45 в Україні. Про головні події на цю годину дізнавайтеся разом із журналістами «Аверсу». У студії для вас працює Ірина Кудря. Вітаю. Станом на 9 квітня в Україні вже зареєстровано 1892 випадки зараження COVID-19. Про це повідомив на щоденному брифінгу генеральний директор Центру громадського здоров'я України Ігор Кузьма. За добу кількість випадків зараження зросла на 224 людини, п'ятеро померло. Найбільше хворих зафіксовано у Києві та Чернівецькій області. Загальна кількість померлих сягнула 57 осіб. Ще 45 вилікувалося. На Волині ж за останню добу зареєстровано 2 нових випадки. Загальна кількість інфікованих 38 осіб. У Луцьку вночі вщент згоріло 3 автівки. Поліція припускає версію підпалу. Близько 4-ї години ночі на Конякіна 10 загорілися автомобілі Рено, Сітроен та Мерседес-Бенц. На місце події виїхали пожежники та поліцейські. Полум'я вдалося загасити оперативно, однак автівки згоріли повністю. Нині власники автомобілів встановлені і відомо, що 2 машини належали одній і тій же людині. Інформація про пожежу до поліції надійшла близько 4-ї години ранку. Відповідно, на місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка здійснила огляд місця події, вилучила пожежне сміття. Відповідно, за цим фактом відомості зареєстрували у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Нині вирішується питання щодо відкриття за цим фактом кримінального провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Новий закон про ринок землі та нові темні схеми. Після прийняття цього закону в Україні чимало людей заявили одне – цей закон прописаний точно. Не під фермера, тим паче не під простого селянина. А в самому законі згодом ми зможемо побачити правки або суміжні закони, які будуть вигідні лише латифундистам. Детальніше про це у наступному сюжеті. Минув уже тиждень з того часу, як слуги разом із іншими парламентарями прийняли закон про ринок землі в Україні. В той час, як уся країна на карантині, Рада вночі проголосувала фактично за розпродаж українських чорноземів. За 259 рішення прийнято! Такий поспіх у прийнятті закону президент пояснив тим, що Міжнародний валютний фонд жадає від України прийняти 2 законів – про банки та про землю. Тільки тоді країна отримає мільярдні транші від фонду. Зараз новим законом незадоволені як його противники, так і прихильники, бо ж дуже багато дивного у ньому. Дехто називає цей закон неправильною формою земельної реформи. На думку економіста Інституту Глоуфорд Олексія Куща, яку він висловив в інтернет-ЗМІ «Страна.UA», замість того, щоб подолати корупцію, відкривається відразу кілька нових схем. Також думку висловив глава Союзу українського селянства Іван Томич. Закон не призведе до колапсу ринку, але і перемозі його назвати складно. Якийсь симбіоз європейської моделі розвитку фермерства та латиноамериканських латифундій. Видно, що брали, аби щось прийняти. Без стратегії розвитку галузі. Що тепер з ним робити – неясно. Іван Томич, голова Союзу українського селянства. Основні тези із закону – це аргохолдинги, які поки що не мають змоги купувати українську землю. Таке право у них з'явиться із 2024 року. Тобто на старті введення ринку і до 2024 року купувати землю зможуть хіба що приватні фермери. По 100 гектарів в одні руки. Але чи в кожного фермера, що обробляє землі трактором, за який платить кредит, є такі гроші? До того ж, експерти розгледіли тут зародження нової схеми. Великі аргохолдинги іноземці могли б скуповувати чорноземи, оформлюючи їх на підставних осіб. Однак, як на практиці це можна зробити, невідомо. Агрохолдинг доведеться збирати цілу армію підставних осіб, на яких можна оформити по 100 гектарів. Причому ризики втратити і гроші, і землю колосальні. Швидше за все, вже через місяць-два фіктивні власники скажуть «спасибі» і вважатимуть ці наділи своєю власністю. Так що грати в ці схеми навряд чи хто погодиться. Сергій Біленко, член Ради Земельного Союзу України. Ще одна можлива схема – це банківські застави. Експерти пояснюють, що за новим законом банки, в якому числі з іноземним капіталом, можуть видавати кредити під покупку сільгоспугідь і приймати ділянки в заставу. Формально новий закон прописаний під фермерів. Аграрні асоціації наполягали на різкому обмеженні норм з продажу землі в одні руки і на так званому перехідному періоді, щоб фермерам дали кілька років для пільгової покупки землі без конкуренції з боку аргохолдингів. Вони ніби це й отримали.
Втім, у більшості фермерів нині питання одне – за які гроші викуповувати землю, на яку вони отримали право по закону. Суми непідйомні і без кредитів люди навряд чи зможуть придбати цю землю. Тому у законі можуть бути лазівки задля використання іноземного фінансування та викупу величезних земельних масивів. Міжнародні кредитори уже натякають українській владі вносити зміни до закону. А саме пропонують ухвалити додаткові закони, які забезпечать вільний доступ до кадастрових даних, посилять управління земельними ресурсами, прискорять процедуру передачі землі, регулювати продаж державних земель, в тому числі використання обов'язкових електронних аукціонів, які обмежать довільну роздачу державних земель. Тому не виключено, що активізуються лобісти ринку землі і закон перепишуть. Про це говорять і в Українській аграрній раді, закликаючи селян бути напоготові. Опозиційні до влади фракції у парламенті уже подали постанови про скасування закону та у Конституційний суд щодо його незаконності. Владислав Корнелюк для новин на часі. Ну, ми продовжуємо прямий ефір. Як завжди, маємо депутатів Луцької міської ради на зв'язку. Нині це голова бюджетної комісії, депутат Луцької міської ради Борис Смаль. Пане Борисе, доброго вечора вам. Добрий вечір. Пане Борисе, після сесії є певні нововведення до тих підприємців, які нині мають право працювати. Чи вже ви помітили, що люди відкрили свої магазини? Що вам відомо? Хто працює? Ну, вчорашнім рішенням сесії для того, щоб забезпечити, ну, не можна це назвати нормальним, але покращити життя лучан в умовах карантину, було дозволено працювати установам, де проводиться забір аналізів та проводяться лабораторні дослідження, ветеринарним клінікам, майстерням з ремонту взуття, пункти виготовлення ключів, станції технічного обслуговування автомобілів, автомийок, але без приготування їжі та напоїв. Весь цей перелік був після того, як аналізували, що відбувається, реагували на звернення громадян. От, наприклад, там втратив ключ, в квартиру попасти не можу, нема де зробити. І саме головне, що ці додаткові дозволи, вони, ну, не передбачають масового скупчення людей, тобто це не якийсь додатковий супермаркет, який відразу на другий день піде велика кількість людей, а такі невеликі, там буде необмежена кількість громадян. І з обов'язковим дотриманням всіх попередньо встановлених норм щодо карантину. Пане Борисе, теж ми маємо певне послаблення з боку вказівок уряду. Можна працювати будівельним магазинам, хімчисткам і депутатам, яким старше 60 років, якщо вони мають право бути на цій посаді. Будівельні матеріали всі відкриються там, де продаються такі магазини? Ну, я весь це місто сьогодні не об'їжджав. Великі супермаркети – це нова лінія в Луцьку і епіцентр, це вже за межами Луцька, працювали, як і в звичному режимі раніше. Дрібні будівельні магазини відкрилися на сьогодні не всі. Справа в тому, що покупців в будь-якому випадку буде обмежена кількість через те, що ви бачите, що на вулицях населення практично немає. Так само і візити в магазини, і в магазини будівельних матеріалів не будуть масовими, тому деяким підприємцям навіть попри дозвіл все одно невигідно виходити і відкривати, напевно, ці не відкриваються. Чи були внесені зміни до бюджету на оцій позачерговій сесії, яка була днями? Ну, знову ж, зміни, які були спрямовані на боротьбу з коронавірусом, це збільшення видатків на програму розвитку цивільного захисту населення міста Луцька для придбання дезінфікуючих розчинів, про управління охорони здоров'я, деякі перерозподіл видатків по медичних закладах було здійснено, також по житлово-комунальному господарству, по департаменту житлово-комунального господарства зменшили поточні видатки на оплату енергоносіїв. Ну, це в зв'язку з економією. І знову ж були перенаправлені вони для обслуговування населення, це для підприємства «Светкомунтранс», для вивезення, прибирання та утилізації побутових відходів. Їх збільшилось, бо всі лучани вдома. Ну і також відоме рішення про, чи відома поправка про виділення коштів для лікування лікарів в разі, якщо вони захворіють на коронавірус, там не доведи Боже. Пане Борисе, чи велася мова десь на засіданнях про обсервацію лікарів, наприклад, перебування їх в готелях на період того, коли вони працюють?
Розмови ці тривають, цим займається комісія з надзвичайних ситуацій міста Луцька. Мова йде не тільки про лікарів і частково готелі міста Луцька, деякі, напевно, не дуже доречно їх зараз називати. От, в разі необхідності будуть готові проводити таку обсервацію. Пане Борисе, зрештою, дивіться, ми маємо від 6 квітня те, що людей будуть штрафувати, натомість людей дуже багато. Як ви оцінюєте ситуацію? Чи зможуть наші українці дотримуватися карантину? Тому що маємо пік, який знову ж мають, кажуть, невдовзі буде на 13-14 квітня. Як ви думаєте? Я сподіваюся, що вистачить лучанам мудрості. Штраф – це примусовий захід, але краще, щоб його не було не тому, що це фінансові втрати, а тому, що поява зараз і порушення оцих вимог карантинних, які встановили не влада, їх вимагають лікарі. А влада вже, по суті, виконує рекомендації цих лікарів. Так от ці обмеження, в першу чергу, спрямовані на захист життя громадян, а не на їх гаманець. Тому закликаю, щоб не доходило до штрафів, а чітко дотримуватися от наступних два тижні всіх карантинних вимог. Це дає змогу швидше закінчити карантин. Ну і я запитаю на сам кінець, чи ви дотримуєтеся усіх умов і правил і ваша родина? Так. Дякую Борису Смалю, депутату Луцької міської ради, який поділився останньою інформацією з приводу змін, як житиме місто. Ну і закликаємо усіх дотримуватися карантину і продовжуємо наш прямий ефір. Не дитячі забавки. У Луцьку невідомі стріляли з балкону багатоповерхівки і поцілили у дівчину, яка саме стояла на балконі у будинку навпроти. В результаті постраждала перебуває у лікарні. Поліцію повідомили про інцидент лише наступного дня. Нині триває слідство. У Луцьку мешканці багатоповерхівки на вулиці Кравчука, 26А, схвильовані. Адже напередодні тут підстрелили їх сусідку. 16-річна дівчина стояла на балконі, коли у неї поцілила куля. Поранену госпіталізували до лікарні. Вчора дитина поступила до нас з вогнепальним пораненням. Це так, ми підозрювали по вхідному отвору, що це з пневматичної зброї. Зробили до обстеження. Запланована була оперативне втручання, якісь центральні магістральні судини не були пошкоджені. Сьогодні дитина взялася в операційну після дообстеження. Виділена куля з пневматичної зброї, яка застрягла в м'яких тканинах плеча. Нині стан дівчини стабільний, вона перебуває у лікарні. Однак, хоч і її життю нічого не загрожує, небезпека все ще існує, впевнені мешканці будинку. Кажуть, постріли тут лунають не вперше. Сліди від пострілів місцеві жителі помітили у своїх вікнах. Кажуть, виходити на балкон або ж просто виглянути з вікна тепер бояться. Вчора в нас в групу нашу ОСББ закинули таке повідомлення, одна з мешканок з першого під'їзду, що поранили доньку в руку і йшла кров, чи хтось бачив, чи хтось чув. Я не чула, звісно, але ми ж тут живемо в другому під'їзді. Але така інформація сколихнула людей, всі почали писати, що викликайте поліцію, бо ситуація, звісно, неоднозначна. Випадок, звісно, такий неординарний, тому хотілося б, щоб результат був такий. Щоб зловили цю людину, яка собі дозволяє такі забавки, адже це був вечір, дитина просто стояла на балконі. Деталі я не знаю, бо це в загальному 9-поверхові, там хтось напроти будинку постріляв по вікнах і впав дівчинку. Трішки страшно, трішки лячно, звісно. Тому що ми теж вікна гуляємо, сидимо. Кажуть, що це вже не вперше. Що є навіть зафільмовані на фотографіях. На вікнах, постріли. Відтак, аби розслідувати цей інцидент та знайти винних, хоч і наступного дня, але таки заявили у поліцію. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитали усіх мешканців будинку. І вдалося з'ясувати, що стріляли з будинку, який знаходиться навпроти. Тільки от, хто саме, досі невідомо. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство. Наразі правоохоронці встановлюють особу, яка скоїла дане кримінальне правопорушення. Попередньо це може бути поранення з пневматичної зброї. Наразі дівчина знаходиться в лікарні. Як я казав, в рамках досудового розслідування вже будуть з'ясовані всі деталі даного правопорушення. У поліції ж наголошують, про будь-яке порушення, кримінальне чи адміністративне, потрібно одразу телефонувати на номер 102.
адже таким чином можна швидше встановити причетник до скоєння злочину і тим самим вберегти громадян від небезпеки. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук для новин на часі. На Волині закрили усі ліси для в'їзду автомобілів. Поки рекреаційні зони закриті, люди активно шукають інші місця відпочинку. На жаль, саме такий відпочинок може закінчитися пожежею. Також попри заклики пожежних не підпалювати суху траву, наша область на порозі найвищого рівня небезпеки. Через загрозу масштабних пожеж на Волині заборонили в'їзд автотранспорту у ліси. Таке рішення прийняло Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства, посилаючись на рекомендації рятувальників. Наразі існують великі ризики пожеж. Дуже багато підпалів в екосистемах, тобто це на полях, лугах або самосівних лісах, які межують із лісами державного лісового фонду, державними лісами. І саме на ці пожежі виїжджають лісівники, незважаючи на те, що це не наша зона відповідальності, гасіння пожеж саме у таких сільськогосподарських, але зважаючи на те, що це несе загрозу і пожежа може дуже стрімко перекинутися у ліс, лісівники постійно виїжджають на ці пожежі і долучаються до їх гасіння і працюють над цим. Поширенню вогню сприяє суха вітряна погода, яка отримується в області тривалий період. Найчастіше пожежі спричиняють саме жителі і сіл, які спалюють суху траву. У висновку, по всій країні горять гектари степу та лісу. Суха, вітряна, тепла погода сприяє тому, що може бути таке, що от буде п'ятий клас, найвищий клас пожежної небезпеки. І в цей період, коли такий період настає, це протипожежні правила, які якраз і є, одним із них є заборона в'їзду будь-якими транспортними засобами у ліси. До працівників ДСНС Волині щодня надходить десятки дзвінків щодо пожеж в екосистемах. У деяких випадках залучається значна частина особового складу, спецавтомобілів та навіть лісівники з управління, аби локалізувати пожежу. Щоденно служба 101 отримує десятки повідомлень про горіння посушей на відкритих територіях, пожежі в чагарниках, лісах і на торф'яниках. Всі вони виникають через масове спалювання сухої рослинності. За минулих дві неділі в управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Волинській області кожного дня виникало не менше 20 пожеж в екосистемах. Пожежники наголошують, під час карантину не йти до лісу та смажити шашлики. Існує велика загроза пожежі. Наразі Волинь на порозі найвищого п'ятого ступеню пожеж, які можуть виникнути в екосистемах. До слова, уряд уже виступив за підняття штрафів на підпал сухостою. Суму пропонує збільшити з 85 гривень до 6 тисяч. Владислав Курнельок, Дмитро Кудик для новин на часі. Перебої з подачею води – така реальність може очікувати на Лучан вже найближчим часом, бо майже 30% споживачів води кошти Луцькводоканалу так і не перерахували. А це більше 3 мільйонів гривень. Ще більшу суму заборгували комунальному підприємству «Луцьктепло» – 94 мільйони гривень. Комунальники наголошують, на час карантину оплату послуг ніхто не відміняв. Речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков каже, суми за спожиті послуги нараховують у повному обсязі. Єдині зміни, які вніс карантин, стосуються пені. Її на період епідемії відмінили. Єдине, що за прострочення платежів не нараховується пеня. І вона не буде нараховуватися впродовж цього карантину і також 30 днів після його завершення. Що стосується сум за оплату, то вона, звісно, коригується, оскільки ніхто не відміняв дію постанови Кабінету міністрів 1082, якою коригується ціна на природний газ. І, відповідно, цього місяця, за березень, Луцьтепло провело нарахування, в якому ціна за послуги знижена на 29%. Як каже Антон Безносиков, для злісних неплатників таких штрафних санкцій, як відключення теплопостачання, законодавством не передбачено. А от чи будуть лучани влітку з гарячою водою – під питанням, бо заборгували понад 94 мільйони гривень. Якщо, наприклад, в надавачі газу чи електроенергії, вони мають можливість, згідно з закону, відрізати злісних неплатників, то в тепловиків такої можливості немає. Ми не маємо права відрізати наших споживачів, боржників, неважливо, які там суми. Ми можемо звертатися в суду за порушенням наших прав і вимагати через суд стягувати заборгованості, однак ми не можемо
лишити людей без послуги. А от лишитися без холодного водопостачання або з його обмеженням – така перспектива для лучан цілком реальна вже найближчим часом. Бо, як зізнається директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк, якщо люди й надалі не будуть оплачувати платіжки за водопостачання, у підприємства не буде обігових коштів для того, аби закуповувати реагенти, електричну енергію та матеріали для ліквідації аварійних ситуацій. Це призводить до того, що ми повинні будемо думати, яким чином нам під той обсяг коштів, який нам надходить, далі функціонувати. Тобто ми повинні обмежувати якісь свої витрати. Це може бути або піти на дискретний графік водопостачання, тобто там, наприклад, в години нічні, коли вже майже не використовується, ми просто будемо зупинятися, або інші шукати шляхи, щоб функціонувати, виконувати, але в межах тих коштів, які нам будуть поступати. Втім, Віктор Гуменюк має сподівання, що містяни таки почнуть вчасно оплачувати послуги. Зі свого боку, каже, що докладе усіх зусиль, аби водопостачання в місті було цілодобовим. Треба платити в обов'язковому порядку і не зволікати, тому що від цього залежить все. Тут не потрібно на когось, як то кажуть, кивати, що хтось там заплатить, а я поки що перейде. Період такий критичний, і кожен повинен розуміти свою відповідальність і свою ношу в цій історії. Тим паче, що послуга води, водопостачання – це всього-навсього 100 гривень в нас в середньому нарахуванні, 120 гривень ті, які сім'ї такі отримують пільги, субсидії і так далі, в них там нарахування 60-80 гривень. Якщо ж лучани ці кошти не сплатять вчасно, комунальникам доведеться відключати водопостачання. Що стосується від припинення надання послуг, це місяць після завершення оголошення завершення карантину. Але це час швидко пролетить, тому що пеня вона сама по собі є невеликою, тут таких ризиків там немає великих для цього, а саме припинення надання послуги, вона може бути для споживача критичною, тому що потім ще треба відшкодувати буде і витрати, пов'язані з припиненням, а там дуже великі суми, тому що це складно робити. До слова, аби здійснити оплату послуг навіть під час карантину, немає жодних перешкод, бо всі банківські відділення працюють. До того ж, працюють і онлайн-сервіси підприємств та банків, за допомогою яких можна оплатити комунальні послуги, не виходячи із дому. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі. Народний депутат від Луцька Ігор Палиця сьогодні, 9 квітня, візьме участь у програмі «Право на владу» на телеканалі 1+1. Ефір відбудеться о 22:30. Тема програми – вірус бідності. Чи може розв'язання проблеми поширення коронавірусу виявитися гіршим за саму проблему? Коли очікувати пом'якшення карантину? Що руйнує економіку? Кому компенсують втрату прибутків? Отож, сьогодні о 22:30 на телеканалі 1+1 ток-шоу «Право на владу». Народний депутат від Луцька Ігор Палиця, тож маєте нагоду почути думку свого депутата, не пропустіть. Власне, на цьому ми завершуємо випуск. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за головними подіями, аби ви дізналися про це першими. Якщо маєте цікаву інформацію, повідомте її нам за номером редакції 050-378-7206. У студії працювала Ірина Кудря. Дотримуйтеся карантину. Будьте здоровими!